Ну, ніхто, жодна з політичних партій, яка брала участь в виборах, яка йшла на вибори, не обіцяла, що буде піднімати тарифи. Ну так, і Народний фронт, і БПП казали, що цього не можна робити, ні в якому разі. Але тільки вже отримавши владу, ви зробили абсолютно навпаки, тобто обдурили людей. Якщо говорити спочатку, то давайте все ж таки вернемося до подій березня місяця, коли була заміна уряду Яценюка. Ми, як «Свобода», тоді ще попереджали, що насправді міняти шило на мило нічого не поміняє. Тому чи Яценюк, чи Гройсман, все рівно вони керуються олігархами, і їхні дії – це тільки на догоду олігархів і всупереч інтересах українського народу. І тому підняття тарифів і тих цін, те, що ми сьогодні бачимо, це виключно є інтереси, які відстоює сьогодні уряд олігархів, а не українського народу. Я би хотів сказати, товариство, ви багато говорите про те, що от там пропозиції не дають вам працювати, ви не можете проголосувати. Послухайте, ви вже майже 2 роки діюча влада, ви жодного разу не поставили ці законопроекти, якраз і стосуються незалежнення України в газовій сфері, на розгляд. От більше року зареєстрований наш законопроект, який є співавтором, 2408А, про порядок використання природнього газу, видобутку на території України, який передбачає, що газ внутрішнього видобутку, про те, що Яценюк обіцяв, в першу чергу має йти на потреби народу. Чому ви за 2 роки не поставили жодного разу на розгляд цього законопроекту? Ви не хочете це розглядати, вам це не цікаво. Люди, тільки що ми говорили, що Європа користується ринковими цінами на газ. У нас немає ринку газу в Україні. Давайте говорити чесно. Європа не видобуває газ. Я вас не перебивав, дайте я закінчу. Європа не перебуває. Я вас не перебивав. Немає власного газу. Вона імпортує весь свій газ. А ми відрізняємося від Європи те, що ми 20 мільярдів кубометрів кожен рік видобуваємо. По ціні 1500 гривень. От чому є різниця. І тому народне процеси... Я закінчую, я хочу закінчуючи. І тому, згідно Конституції, 13 стаття говорить, що газ і всі ресурси – це є власність народу. І не можна сьогодні власність народу продавати народу не навіть не по собівартості, а в 5 разів дорожче. Оце є злочин. Це те саме, щоб бабця мала корову, я перепрошую. Олексій, я закінчую. Має корову свою, вона її доїть, ту корову, так? Але потім приходить на її влада і забирає то молоко і каже, плати за нього гроші. От абсурд. Тому і в нас сьогодні така ситуація.